Він майже все життя прожив у Франції, але душею линув на Буковину. У Чернівцях започаткували меморіальний мистецький проєкт «Потік свідомості» на честь 100-річчя з дня народження знаного у всьому світі французького художника Темістокля Вірсти, який був родом з Буковини. Детальніше про це уже за мить. Виходець мальовничого буковинського села Іспас, який поєднав наш край з Францією. Цього року всесвітньо відомому художнику Темістоклю Вірсті мало б виповнитися 100 років. З цієї нагоди у Чернівцях започаткували українсько-французький мистецький проєкт «Потік свідомості», щоб познайомити краян з творчим шляхом цієї видатної людини. Як він себе гарно реалізував у мистецькому просторі Парижу і скільки багато він вклав душі для розвитку не тільки мистецтва популяризації, і як його як парижана в Європі, і як українця. Він казав, я француз, але я завжди є українець. Я пам'ятаю, що я є українець, і я хочу, щоб українські митці змогли доторкнутися до тої атмосфери парижської і також до на півдня Франції, де він, власне, побудував свою віллу, яка стала останніми роками як резиденцією для наших митців. Ми кожного року приїздили. Цей мистецький проєкт – ще один крок до перетворення Чернівців на знаний мистецький центр у Європі. Реалізовуватиметься він як у Чернівцях, так і у Франції. Перший етап цього проєкту, який стартує іменно в Чернівцях, це виставка. Наступного дня – це наукова конференція про творця, митця. І третій день – це ми відвідуємо його, де він народився, Вижниччину, Іспас. От, і це все буде фільмуватись. Тобто ми робимо нову історію сторічної давності. Ми її з іншого боку зараз преподнесемо для наших людей, чернівчан, гостей міста. Другий етап проєкту – пленер буковинських художників до міста, де жив і творив митець. А в рамках третього етапу у жовтні в Українському культурному центрі при посольстві у Франції відбудеться презентація результатів проєкту. Через власні твори митці продемонструють геніальність постаті Темістокля Вірсти. Ми маємо ще більше підняти цю історію, дійсно символу нашої землі, тому що я знаю, що за кордоном він більш відомий, ніж тут. Те, що люди якомога більше дізнаються про нього, про Чернівці, десь за кордоном ще раз почують про Буковину, про Україну, про те, що навіть під час війни тут відбуваються якісь хороші, позитивні теж речі. Відкриття виставки, присвяченої Темістоклю Вірсті, відбудеться 5 червня, а триватиме вона до кінця місяця. Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня. ТВА.